My name is Elvis. Мене звати Елвіс. Я із Гани. I'm studying here. Я навчаюсь на комп'ютерній інженерії. Вам варто подивитися кухню українців. Але з нашою все гаразд. Ukrainians are good people. Українці добрі люди. Я зустрічав справді класних друзів. І лише кілька людей, які просто не люблять чорних. Це було поблизу місця Голлівуд. Я стояв біля дороги і навпроти їхала машина. Я бачив, як вона рухалась назустріч. Поблизу була школа, багато дітей, які рухались і грались навколо. Саме через дітей машина проїхала досить повільно. І він не хотів збити когось із них. Але як тільки водій побачив мене, він негайно натиснув на газ і наїхав на мене. Він збив мене. Відколи я тут, я зустрів багато класних людей. Я маю друзів, українських друзів. І навіть на навчанні вони привітно і тепло нас зустрічають. Але те, з чим я стикався, є люди, які хочуть нас образити. Вони говорять погані речі. Я не знаю, чи вони розуміють, що це нас ображає. Окей, я розумію, що для більшості ця річ звична. Це саме слово. Інколи це саме слово «нігер». Вони вітають нас словами «Привіт, нігер, нігер». Я не знаю, чи їм відомо, що це принизливо, але це дуже принизливо. Знаєте, українці хороші, вони добрі, вільні. Я маю на увазі своїх друзів. Коли вони говорять з тобою, вони говорять привітно, хочуть нагодувати, вони завжди підтримують. Коли вони зустрічаються з тобою, питають, як ти? Ніхто не питає, ти любиш Україну? Бо це дратує. Ніхто не народжується расистом. В це я вірю. Я зустрічав дітей, які мені махали «Привіт! Як ти?» З молодості, з раннього дитинства ти захоплюєшся речами, які бачиш. Але потім батьки показують їм чорних і кажуть «Це чорний, і він поганий!» Чи їхні друзі показують. Я люблю українські пісні, особливо традиційні танці. Я не знаю слів, але є щонайменше один виконавець, про якого я знаю. Це Океанелзі. Він співає оцю пісню. Я справді люблю цю пісню. І ще один співак, як же його звуть? Motorola, I don't know, we're saying voice more color, you know it. Так, Motorola, так. Я люблю цю пісню, але не знаю слів. Ми не погані люди. Ми приїхали сюди. Ми хочемо вчитись, розважатись. Ми хочемо бути мирними. Хочемо спокійно ходити і нікого не ображати. Розумієте, ми не залишимось тут надовго. Більшість із нас. Українці так само подорожують до Штатів і потім повертаються. Вони не їдуть туди для того, щоб створювати проблеми. Це ж лише колір шкіри. Між людьми немає різниці. Це ж тільки шкіра. Зараз я живу в Луцьк. Do you like this place? Так, я люблю Луцьк.